Поліцейські офіцери громади – це фактично аналог американських шерифів. Головна їхня особливість – вони знаходяться безпосередньо у громаді. Тому час реагування на правопорушення зводиться до мінімуму. 90% своєї робочої часу поліцейський офіцер громади буде проводити в громаді, а не займатися бюрократической работой и находиться в районе и не видеться с громадянами, которые уходят на его территорию, жители его территории. Впровадження поліцейських офіцерів громади – це наступний етап реформи національної поліції. Такий досвід вже є на Дніпропетровщині. Сьогодні представники громад сусідньої області поділились досвідом з запорізькими колегами. Ми дуже задоволені сьогодні. Шляхом опитування наших мешканців ми здобули 82% від мешканців нашої громади, які виразили довіру нашому дільничому і національної поліції взагалом. Будь-який час вони можуть звернутись, можуть отримати миттєву своєчасну поміч від нього. Вони знають його в обличчя, вони знають, де він знаходиться. Сільська рада зі свого боку забезпечила робочим місцем нашого дільничого меблями, оргтехнікою. Завдання для органів влади на місцях – надати офіцеру громади місце для роботи, за можливості службове житло. Держава, у свою чергу, надає сучасне укомплектоване поліцейське авто. Тобто кожен поліцейський буде забезпечений мобільним офісом, який має відповідне оснащення, а також всі електронні засоби в рамках діджиталізації, тобто вся його документація буде знаходитись у нього в планшеті, який буде постійно з ним. Правопорушень на місцях дійсно вистачає – від незаконної порубки дерев до крадіжок та злочинів у сфері обігу наркотиків. Посадовці певнять, поліцейський офіцер громади хоч і працює самостійно, але сам на сам з порушниками не залишатиметься. Ми не залишаємо його самого в громаді, ми надаємо йому підтримку за допомогою інших підрозділів реагування патрульної поліції, слідчих підрозділів, кримінального блоку, а також підрозділів спецпризначення для проведення локальних відпрацювань і надання допомоги дійсно створенні безпекового середовища на території об'єднаної територіальної громади. Запорізька область стала 10-ю в Україні, де працюватимуть поліцейські офіцери громади. З одної сторони, буде легше, тому що ми вже бачимо, є ті області, де проєкт працює успішно, наші сусіди. Да, тобто у нас буде взаємообмін інформації, як краще робити, що робити. Фактично сьогодні, після підписання меморандуму про співпрацю між Національною поліцією та громадами області, починається набір 37 поліцейських громади. Далі – навчання. До роботи офіцери мають стати у серпні. Головна вимога до кандидатів – досвід служби у поліції. Обов'язково 2 роки практичного стажу роботи в підрозділах національної поліції. Друге питання – це офіцерська посада. І, відповідно, ми розглядаємо тих кандидатів, які вже мають вищу освіту або здобудуть її в цьому році. У громадах області кількість офіцерів може бути різною. Згідно розрахунків, на 6 тисяч населення має бути один офіцер громади. Умовно кажучи, якщо це 9 тисяч населення, там будуть працювати 2 поліцейських, які пройдуть відбір. Але ми говоримо про те, що от зараз ми вирахували 37 поліцейських. Але це не обов'язково, що ми відберемо 37. Валерій Калайтан, Олександр Гоц, ТВ5.